поставили шкалу 10-бальну від 1 до 10, де 1 не довіряю, 10 цілком довіряю. Отримали відповідь 9,1 бала. Зима майже минула, а тисячі мешканців Авдіївки та ще 7 населених пунктів досі залишаються без газопостачання. Ще у червні 2017-го внаслідок бойових дій був пошкоджений газогін і подача блакитного палива у Авдіївці була припинена. Натомість керівництво області взялося за будівництво нової гілки газопроводу через безпечну територію селища Очеретина. 70% робіт виконав генеральний підрядник ТОВ «Теплоенергокомплект» і 30% – субпідрядник ПАТ «Донецькоблгаз», яке також здійснювало авторський нагляд за проєктом. На початку січня роботи були завершені. У Авдіївці чекали, що ось-ось у їх помешканнях з'явиться тепло, але раділи недовго. Газогін досі не введений в експлуатацію через паперову тяганину. Исполнительную документацию Донецкоблгаз в руках не держав. Ми її не бачили. Якщо не введен в експлуатацію об'єкт, ми не можемо гарантувати безпечність на цьому газопроводі. Обласні чиновники стверджують, що процес запуску газу в Авдіївці саботує ПАТ «Донецькоблгаз». ПАТ «Донецькоблгаз» відмовляється пускати газ через відсутність акту прийому в експлуатацію. І виходить замкнуте коло. І цей замкнутий круг якраз не дає розщепити Донецьк «Павлооблгаз». Тому що виконання технічного пуску газу на сьогоднішній день воно необхідне. Без технічного пусконаладки неможливо здати в експлуатацію цей газогін. Щоб здати газогін в експлуатацію, спочатку необхідно здійснити технічний пуск газу. Також облгаз вимагає усунути усі недоліки, які були виявлені в ході авторського нагляду. Ми приглашаємо активістів, ми приглашаємо СМІ на підписання цього договору, держадміністрацію. Але при одному услові, при виконанні чинного законодавства України. Влада вважає, що справа зайшла у глухий кут і вирішити її зможуть тільки ті, хто сидить вище. Ми на сьогоднішній день знаходимося в такому тупіку, тому що ми залежимо, як виявляється, від монополіста, який є. Тому на сьогоднішній день є звернення голови обласної державної адміністрації як до генерального прокурора, так і до голови служби безпеки, до прем'єр-міністра, до пана Вовка, НКРЄ, які до НАК «Нафтогазу». Керівник облгазу заявляє, що готовий до відкритого підписання договору, але за певних умов. Зараз відбувається тиск на мене і на моїх підлеглих для того, з тою метою, щоб ми пустили газ без документів. Поки дві сторони сваряться та шукають винних, 22 тисячі жителів Авдіївки та 5 тисяч мешканців сусідніх сіл виживають як можуть і сподіваються, що зацікавлені сторони таки знайдуть спільну мову. Терпець увірвався. Ветерани різних силових структур вважають своє пенсійне забезпечення несправедливим. Близько 200 колишніх військовослужбовців вийшли 6 лютого під стіни Чернівецької обласної держадміністрації з вимогою перерахунку виплат. Кілька сотень пенсіонерів-військовослужбовців самого ранку пікетують під стінами ОДА. Вони вимагають підвищення пенсії. Ущемляють наші права. Пенсію обіцяють тоді підняти. І жодної вимоги нашої не виконується. І ми тому тут усі зібралися, всі присутні колеги мої, всі зібралися, щоб Кабінет міністрів розглянув наше питання про пенсійну реформу. Учені капітана 1788 гривень. Попробуйте прожити газ, світло. А їсти що ще треба? Підвищення пенсій військовослужбовцям – одне з питань пенсійної реформи. Пікетувальники вимагають не змінювати законодавство та не створювати нових проєктів. А на базі діючого законодавства з урахуванням постанови Кабміну міністрів номер 704 про грошове забезпечення військовослужбовців перерахувати їм пенсії як належить. 27 грудня ця постанова була в тихому порядку просто скасована. Відтермінували вирішення питання підвищення пенсій військовослужбовцям, пенсіонерам інших силових структур на цілий рік. І вже готується проект нового закону про пенсійне забезпечення, який вивчили і проаналізували відповідно серйозні аналітики, де не на покращення, а на поки погіршення.
У новому проєкті закону, який планують прийняти у лютому, передбачається, що розмір пенсії буде нараховуватись, враховуючи лише розмір заробітної плати на час звільнення, надбавку за вислугу років та звання. Це значно зменшить виплати, розповідають пікетувальники. Тому під стінами ОДА колишні військові висунули свої вимоги. Ми вимагаємо негайно припинити будь-які таємні перемовини по розробці нового законодавства, а прийняти постанову 704 і на підставі діючого закону про пенсійне забезпечення зробити перерахунок. Пізніше до учасників пікету вийшов голова обласної державної адміністрації Олександр Фищук. Учаснення пенсії приведе до того, що хтось буде осучаснений на 5 гривень, а хтось буде на велику суму. Ці вимоги, які ви зараз підготували, і якщо ви дасте, ми також направимо всі інстанції: Кабінет міністрів, Адміністрацію президента і Верховну Раду. І я маю надію, що в найближчий час буде зміни прийняті у Верховній Раді за поданням Кабінету міністрів, буде прийнято відповідне рішення. Власна рада тільки каже, що вона буде приймати рішення. Але якщо ми зараз повлияємо на них, вони через 10 хвилин рішення приймуть. Розумієте, що? Вони дуже всі послабли, дуже так до нас, ми толерантно дуже до них відносимо. Але ми притягнемо сюди 50 смітників і кожного посадимо в них. Тому що вони вже не розуміють, як коли люди вимагають, і скільки часу терплю? Я буковинцям говорю, що у нас представниками Верховної Ради є близько 14 депутатів Верховної Ради. Ви розумієте, це, ну я не скажу, що можливо дехто працює в своєму напрямку, але немає спільної дії стосовно вирішення питань нас, ветеранів, на Буковині. Колишні військовослужбовці запевнили, якщо ситуація не зміниться на краще, до кінця цього місяця акції протесту не вщухатимуть. Лілія Луленко, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Феномен Іванова, суддя з Луганщини, дивовижно підняв рівень довіри людей до суду у Яремче. Про це повідомили у Франківському центрі судових комунікацій. Кажуть, на Прикарпатті відбувся своєрідний експеримент. Півроку тому головою Яремчанського суду призначили служителя Феміди з Перевальська Андрія Іванова. А під кінець його головування зробили соціологічне дослідження, як яремчанці ставляться до суду. Результатами експерти були вражені. Показники довіри виявилися майже ідеальними і кращими, ніж середній показник по Україні. Поставили шкалу 10-бальну від 1 до 10, де 1 не довіряю, 10 цілком довіряю. Отримали відповідь 9,1 бала. Власне, це та точка, де я почала думати про те, що, напевно, треба застосовувати якісь методики, які будуть давати пояснення, що це таке. Тому що, якщо ми подивимося по рівню довіри в Україні, у нас, ми всі знаємо, абсолютно інші цифри. Такі результати соціологи порівняли з дослідженням, яке проводили у 2015 році. Кажуть, окрім довіри, зросла також оцінка зручності перебування в суді та роботи апарату. Сам очільник Яремчанського суду розповідає, до його призначення понад рік курортне місто було без жодного судді. Відтак за півроку він самотужки розглянув понад 800 справ. Каже, хотів просто працювати і якісно надавати людям послугу. Було бажання зрушити оцей, запустити маховик судової послуги, щоб судова послуга запрацювала, щоб люди мали можливість отримати судові рішення по тим справам, які для людей важливі. Ну, наприклад, людина рік не може отримати аліменти, так? Тобто не може забезпечити там належним чином свою дитину. Або людина не може розлучитись та укласти новий шлюб, оскільки немає суду. Ну, такі питання, які стосувалися саме людей. У Раді суддів України пояснюють, експеримент призначення полягав у тому, аби надіслати суддю з малозавантаженого району в той, де кількість справ надзвичайно велика. І виявилося, що така ідея доволі добре себе зарекомендувала. На мій погляд, один з основних факторів – те, що такі позитивні зрушення є, а ми це відмічаємо, що вони є. В першу чергу покладається на кадровий підбір особи і людські якості організатора, якості менеджера, присутнього поряд зі мною Андрія.
У Центрі судових комунікацій запевнили, що дослідження по рівню довіри та інші проекти готові впроваджувати і надалі. Але наразі цьому перешкоджає брак коштів, адже все реалізовується на ентузіазмі судочинців, громадських активістів та експертів різних галузей. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402. Зовні це одна із палат онкогематологічного відділення, а насправді творча майстерня. Саме тут 13-річна пацієнтка Дарина Рожко виготовляє різноманітні прикраси. Саме перше я зробила сережки. Які? Сережки з ангелами. Серйозно? Да, і вони саме перші продалися. Я їх думала собі оставити, але їх продала. Щодня дівчинка створює більше 20 виробів. Даринка показує майстер-клас з виготовлення браслету і мені. Потримаю тебе, де треба обрізати. О, клас! Усі прикраси батьки дівчинки продають у соцмережі Facebook. Виручені кошти вони витрачають на лікування своєї дитини, яка перенесла операцію із видалення пухлини м'якого піднебіння. Попереду в неї реабілітація та хіміотерапія. Замовлення готові? Все пишуть і пишуть, і тебе ж швиденько треба відправляти. Не можуть ніяк дочекатися тих замовлень. Зробила. Ох, які класні. Батько Даринки розповідає, зараз великий попит на прикраси, зроблені руками його доньки. Тож щодня доводиться докуповувати матеріали, бо замовлення від покупців надходять зі всієї України. Все, що ви бачите, вже продане. І сьогодні буду мати можливість, відправлю перевізником. Робимо навіть підзамовлення, люди, що самі замовляють, просять, ми їх виконуємо. Даринка тим часом працює над новим виробом. Пояснює, за прикрасою вже поспішає покупець. Це буде браслет, просто плетена косичка, замша для Насті. А от і прийшла Анастасія за браслетом. Каже, дуже полюбляє хендмейд і прикраси червоного кольору. Обмін у нас достовірний, да? З тебе браслет, з мене гроші. Дякую. Ти дуже-дуже велика молодець. Твори таку дуже гарну красу, а я напишу про тебе іншим людям, щоб також приходили і купували. Анастасія додає, про вироби Даринки дізналася через Фейсбук. Там же і зв'язалася із батьком дівчинки. Тут, скажімо, така можливість і отримати прикрасу, і допомогти дівчинці здійснити її мрію, це швидко одужати. От і долучилась, побачила, що вона робить вироби саменько, і вирішила собі придбати. Вона робить дуже величезну, неймовірну кількість гарних виробів, які можна придбати і використовувати як от щоденно, так і от на якісь гарні свята. Тож дівчина закликає рівнян придбати у Даринки прикраси, а також ви можете допомогти дівчинці, надіславши кошти на банківський рахунок її матері Рожко Наталії Валентинівни. Його ви бачите на екрані. Усі кошти будуть спрямовані на лікування дівчинки. Хотілося б, щоб більше людей цікавились голубами, тому що голуб – це символ миру, і на сьогоднішній день це дуже необхідно в нашій країні. Неважно, яка це порода, чи то є кобін, чи то інша яка порода, саме трактування того, що голуб – символ миру, це вже спокон віків, і не в одній країні він рахується символом миру. Це не менш досліджений період історії Чернігова, не відображений практично в писемних джерелах. Сподівання виправдались, дійсно, від самої поверхні з глибини 30 сантиметрів, там йдуть шари після монгольської доби, а потім 12-13 століття і так далі. На Дніпропетровщині створили незвичну абетку. Поглянути дитячими очима на дорослі професії стало можливим завдяки маленьким дніпрянам. Втілити в життя унікальну електронну абетку професій, намалювавши власне уявлення про різні професії, дітлахам запропонували вітчизняні літератори. Грошей нема на паперовий варіант, вирішили електронний. Але їх треба все одно чимось прикрасити. Тобто дітки наші з області, читачі бібліотек в тому числі, їм запропонували, хто хотів, намалювати своє уявлення про якусь певну професію. Малюнки були чудові. Мета незвичної книжки через казки та мальовничі ілюстрації – зацікавити дітлахів тими професіями, які їм би захотілося обрати у майбутньому. А також допомогти школярам створити цілісне уявлення про професійний світ сучасної людини.
Наблизити до юного читача світ дорослих допоможуть 20 реалістичних новел та 9 казок. Вони ознайомлять дітлахів з найрізноманітнішими професіями – від двірника до конструктора космічних апаратів. Мені дуже хотілося б, щоб діти дійсно розуміли, що у нашому світі багато дуже професій, за допомогою яких можна і почувати себе адекватно в професійній сфері і заробляти гроші, і що це не тільки бухгалтерія, розумієте, і не тільки соціологія, і не тільки політологія чи юридична справа, а от гарних фахівців у тих сферах, які от зазначені були, їх немає. Тому треба дітей спрямовувати на професійну орієнтацію, правильно пані Аліна сказала, не з старших класах, а вже з середньої школи, а може і з початкових класах. Абетка містить твори відомих сучасних українських авторів не лише з усіх куточків країни, але й з Чехії та Македонії. Переглянути книжку в електронному вигляді можливо у бібліотеках області. А для тих дітлахів, які не в змозі прочитати абетку самотужки, створили аудіоверсію книжки. В цьому унікальність, наскільки кожен письменник підійшов з душею представити це розмаїття професії. І, звичайно, наші фахівці допомогли письменникам об'єднати все це. І в чому ще унікальність, що видання паперового примірника – це треба чекати, коли це воно буде. А тут вона вже є, її вже можна користуватись, читати. По-друге, унікальність в тому, що малювали саме діти, ілюстрували, і як вони сприймають кожну професію. Якщо ви відкриєте цю книгу і подивитесь, це дуже чудово. Як представлена, наприклад, бібліотекар. Бібліотека представляє собою таку унікальну істоту, якою замість мозка книжки на поличках, розумієте, дитина представляє. Об'єктив, 27 канал. Галина Островская имеет 40-летний стаж журналистской и редакторской деятельности. Через всю жизнь она принесла любовь к родному украинскому языку. Изучая все его тонкости, Галина Федотовна говорит, многие журналисты допускают ошибки в употреблении украинских слов. В помощь своим коллегам в 2008 году она издала книгу «А украинскую кажут так». Она у меня побудована на параллелях. Вот российскую так, украинскую так. Російською так, преса наша пише так, а треба так. От скажімо, сьогодні, я чую по радіо, всі кажуть безкоштовний. Всі кажуть безкоштовний. Безкоштовний проїзд, там безкоштовне все. Але ж в народі то ж кажуть безплатний. Раз не треба платити, то воно зветься безплатний. А чомусь усі журналісти вчепилися в слово безкоштовний. Мабуть тому, що воно ближче до російського безвозмездний. Галина Островская – участник Великой Отечественной войны. Хотя была совсем маленькой, помнит и Голодомор, который ее семья пережила в 30-е годы. У нас была в доме такая чашечка. Называлась она «Синя». «Синя чашечка». Така вона була в формі глечечка з двома вушками. Одне вушко відбилося, а потім я відбила друге вушко, і мама мене лаяла. А тато взяв ту чашечку, поклав до себе в кишеню, каже, диви тепер, як добре входить і чого виходить. Тому що він ходив на роботу, була робітнича їдальня, і їм давали обід – борщ і кашу. Ну так тато з'їдав кашу, з'їдав борщ з хлібом, а кашу клав у чашечку, і цю чашечку в кишеню, і чашечку приносив додому. Ми вже їли, я з братом, і мама то вже був наш обід. Отаким ми способом годувалися. Самым счастливым временем жизни Галина Островская считает годы работы литературным редактором в газете «Комсомольское племя». Я працювала разом з Борисом Нечердою, з Дерев'янком я працювала разом, Голубовський, Кохрість. Були талановиті дуже люди, Бела Кертман. Були дуже талановиті люди, і якось вони мене поважали. І я їх поважала.
Я їх любила, і вони мене любили. І це були найкращі роки, так сказати, мого життя, комсомольське плем'я. Писала Галина Островська немало рецензій на спектаклі і фільми. Піду в театр, напишу рецензію. Побачу нове кіно, напишу рецензію. І між іншим, мої матеріали часом виставляли на дошку кращих. Ну, бо баба ніби володіла пером, розумієте? Це я себе так називаю тепер баба, бо я вже прабаба. У мене не тільки внуки, а вже і правнуки є. От, я себе так і називаю баба Галя. Во время хрущевской оттепели часто приглашали Галину Федотовну и на Одесскую киностудию дублировать фильмы на украинский язык. На киностудии я працювала с Кирою Муратовою, працювала с Седнєвим. Ну, я вже тепер десь позабувала, як вони звалися, ці фільми. Бо бачите, уже ж пам'ять у мене не та, що була колись. Галина Федотовна говорит, лучшее средство для продления жизни – работа. Секрет довголетия. Працюй. Працюй, Іване, пан казав, і не вважай на втому. Оце весь секрет. Працюй. Ви ж час працювали. В свої 90 лет Галина Островська полна ідей і вдохновення. Вона по-прежнему остається верна собі. Її головна мечта – щоб жителі країни полюбили український язик всією душою. Чую по радіо, що в Києві організовують якісь там гуртки, організовують якісь там школи і вивчають люди англійську мову. От. І сказано, Київ заговорить англійською. А я кажу, люди добрі, хай спершу Київ заговорить українською, а тоді вже вивчає англійську. Треба знати іноземні мови, це культура наша. Це так сказати. Але треба дорожити своєю мовою. Чомусь ми не дуже дорожимо своєю мовою. І оце я б дуже хотіла, щоб українською мовою всі говорили і щоб українською мовою дорожили. Треба це любити. Хто не любить, можна навіть і таким не займатися. Так пан Богдан розповідає про свою роботу з птахами, зокрема з голубами. Любов до них у чоловіка ще з дитинства. З самого дитинства, як мене привчили до тих голубів, воно мені сподобалося і так по сьогоднішній день. Близько сотні голубів чоловік тримає на своєму господарстві у Львові. Він особисто розводить одну породу – англійські кар'єри. Каже, ці птахи потребують неабиякої уваги та догляду. Для мене вони особливі. Не знаю, для когось, може, інші якісь породи особливіші. Хтось любить якісь інші голуби, а я люблю такі голуби. І вони для мене самі кращі. Таких голубівників, як пан Богдан, на виставці «Голуб – символ миру» з'їхалося чимало. Голубоводи з різних регіонів України представили та водночас похизувалися своїми пернатами. Обрання кращих голубів визначалося у 15 номінаціях найпоширеніших порід. Кожного учасника оцінювали за стобальною шкалою. Згодом кращих птахів виводили на так званий ринг, де спеціальний експерт оцінював їх. Для того, щоб зрозуміти, де кращий екземпляр, його треба оцінити. Тобто ми досягаємо відповідного рівня. Є стандарти голубів, які розроблені голубоводами-спеціалістами, професіоналами в тій чи іншій породі голубів. І ставиться голуб ідеальний. І до цього голуба, значить, ми стараємося вивести найгірше, чим він. Тут грає роль якість птиці, здоров'я птиці і кількість. Тобто, якщо голубів мало, ми не можемо оцінити. Тобто, не можна зробити вибіркове оцінювання. Ось є оцінка експерта. Три голуби в мене отримали найвищу нагороду – 96 балів. Це вже говорить про гарний результат, тобто, що ми рухаємося в правильному направленні. І хотілося б, щоб більше людей цікавилось голубами, тому що
голуб – це символ миру, і на сьогоднішній день це дуже необхідно в нашій країні. Неважно, яка це порода, чи то якобінь, чи то інша яка порода. Саме трактування того, що голуб – символ миру, це вже спокон віків, і не в одній країні він рахується символом миру. Попри певну конкуренцію, голубоводи запевняють, що для них у такому захопленні важливо отримати задоволення від своєї справи. Головне, ми навіть не те, що ми отримали кубок, чи отримали, а те, що ми приїхали, побули у вас, нас привітали, і результат наших трудів є. Уламки амфор, ливарна форма для виготовлення браслетів та уламки печі. І це ще не всі скарби, які відшукали чернігівські археологи за останні 4 роки. Розкопки проводили на території Дитинця, біля Єлицького свята Успенського монастиря та Ілінської церкви. У 2017 році розкопки велися у серці історичного центру міста на валу. Ця ділянка – це територія колишнього подвір'я Борисоглібського монастиря. І це територія Мстиславого княжого двору, тобто княжого двору першого відомого нам за літописами князя Чернігівського. Це не менш досліджений період історії Чернігова, не відображений практично в писемних джерелах. Наше сподівання виправдались дійсно від самої поверхні з глибини 30 сантиметрів, там йде шари після монгольської доби, а потім 12-13 століття і так далі. Саме там відшукали унікальну давньоруську піч для випалювання вапна. Подібна знахідка у місті виявлена вперше. Окрім неї, на валу знайшли уламки кольорового скла та посуду. Усі історичні артефакти шукачі історії представили на виставці археологічних досліджень у заповіднику Чернігів стародавній. Проте найціннішою для археологів залишається кам'яна ливарна форма 12 століття для виготовлення браслетів. Ювелірну форму дуже тонкої роботи для виготовлення браслета наручі. На формі цій зображено птаха і можна побачити голову дракона, такого хижого звіра, там клики можна побачити. Бачите, вушко дуже тонка робота, вона використовувалася для того, щоб створити так звану восковку. А вже по восковці срібла з дорогоцінних інших металів відливалися прикраси, браслети, наручі, які були і ознакою статусу як чоловіків, так і жінок за давньоруської доби. В експозиції представили і фотовиставку, яка ілюструє архітектурно-археологічні дослідження пам'яток заповідника, які відшукали протягом останніх 50 років. Ознайомитися з історичною спадщиною Чернігова містяни можуть протягом 3 тижнів.